Здравствуйте, меня зовут Денис, я из Енергодара. На Запорізькій АЕС Денис працює слюсарем в цеху радіаційної безпеки. Щодня, аби потрапити на роботу, проходив суворий контроль. Раньше, когда заходишь на станцию, ты всегда заходишь и здороваешься. Здравствуйте, это очень привычное слово. А когда зашли русские, очень некомфортно стало заходить, потому что заходишь, и ты не хочешь желать здоровья этим людям. Працювати на атомній станції часто доводилось під звуки вибухів та ворожу канонаду. Ну, один денечок попав, да, прям во время обстрела работал на улице. Это когда обстреляли военную часть, по-моему, рядом с нами, и пожарная часть, ну, прямо возле атомной станции. Я работал возле первой проходной как раз. Испугались все. Російські військові готувалися до приїзду місії МАГАТЕ. Напередодні рясно обстріляли місто та станцію. Я би назвав це усилений артобстріл. Тобто вони як будто посмотрели так на город, на станцію, і їм показалось, що ну, недостатньо обстріляно, і усилили вогонь. Тобто, ну, кожен вечір громихало все сильніше і сильніше. Видимость по городу вони создають, що ну, благоустройство какое-то. Там ямы залили асфальтом, там бордюр покрасили, зебру покрасили, деревья поливают. Вот это мне очень понравилось, да? То есть картинка по городу создается такая, как будто полным ходом они восстанавливают город. Денис 5 разів вивозив людей із міста. 4 вересня евакуював із Енергодара свою родину, дружину і 3 дітей – 2, 6 та 8 років. Сложно, потому что в Энергодаре. Очень сложно. Цены бешеные, отношения ну, натянутые. Сейчас там стало очень громко. Там и взрывы по ночам, и в город очень много прилетело снарядов, мин и так далее. Нині родина Дениса готує документи на виїзд за кордон. Сам чоловік допомагає тим, хто хоче евакуюватися із тимчасово окупованої території. Альона Анталуха, Дар'я Пасічник, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.